Шановні панове голови, наші гості, колеги, науковці, раді вітати сьогодні вас в Долині, в нашій Долинській частині землі, з проведенням регіональної науково-практичної конференції «Терени Східної Бойківщини. Стотики Бойки». Коротесенько, історія взагалі, як родилася ідея, як вона сьогодні реалізувалася. Так багато років тому назад в одному селі на Богородчанщині проводився фестиваль «Бойківська варта». І в рамках того фестивалю будинку культури проводилася також конференція. Чи вона була науково-практична, чи просто наукова, я вже не пам'ятаю, але я мав можливість там бути. І скажу вам відверто, з такими рухами адвокатора, з відкритим роком і з такою спрагою слухав те, що там говорилося. Насправді побачив, що є величезний пласт історичний, культурний, географічний. Ну, і ще можна багато говорити, який ми не знаємо, та, який ми, можливо, і вже вивчений, але про це ніхто не знає. Про нас, про Бойків, якщо гуцули там люблять себе рекламувати, вміють, та ми, Бойки, чомусь скромні і не завжди себе можемо представити і показати світу, що насправді є таке величезне навчання. Ну, але життя продовжувалося, воно там в голові відклалося, що є таке, і гарно би було далі вивчити, зрозуміти, популяризувати. Пройшли вибори, утворилися громади, ми почали налагоджувати горизонтальні зв'язки з сусідніми нашими громадами. Дякую сьогодні за присутність голів, скалуша і вигоди. І постало питання нашого міжмуніципального співробітництва. Ми плануємо проведення Бойківського інвестиційного форуму. І, власне, стало питання, хто ж ми взагалі такі, що це за територія, як тут жили люди, чим вони жили, яка культура, яка історія, як вони вели господарство, які традиції, які основи цього життя на цій території. І тоді згадалося, що є люди, які вивчали, і ми виявилися, що пані Світлана вже після нашої громади також багато працювала із колегами разом. Мар'яна Володимирівна налагодила контакт, зв'язалася, приїхала пані Світлана на нашу зустріч з головами на прошні посаду. І ми вже тоді розуміли, що, напевно, перед проведенням такого форуму ми проведемо конференцію, аби і для себе більше відкрити, і для всього світу показати, що таке Східна Бойківщина, хто ми взагалі такі, чи ми можемо бути привабливими для інвестора, не лише для зовнішнього, в першу чергу для внутрішнього, для самих себе. Ось, це така коротесенька історія, як вона родилася. І я дякую сьогодні всім вам і організаторам, що ми маємо можливість сьогодні провести цю конференцію. Я вважаю, що вона принесла багато користі, щоб вона була плідною. І ми для себе відкрили для світу нашу східну Бойківщину. Вітаю всіх з проведенням конференції. Програма у вас є, надіюся, вона буде дуже переконана, що вона буде дуже цікавою.